Вельничанин Володимир Машталев загинув від рук російського ворога 7 серпня цього року. Він не був одружений і не дожив до свого 40-річчя якийсь місяць, розповідають його двоюрідні сестри Оксана і Ірина. Дуже молодим він пішов із життя. Йому навіть не було 40 років. Служив він дуже мало. 11 місяців всього-навсього. Син мій, брат, я його любила. Він був старший за мене, завжди мені допомагав. Підтримував. Цього не стало, на жаль. Це дуже важко. Сестри розповідають, у Володимира залишився батько, рідна сестра та велика родина, якою вони завжди збиралися на великі свята. Зібралися й коли Володимир приїхав додому у кількаденну відпустку. Він приїжджав до батька, ми всі там були. Так, це останній раз, коли ми його бачили. За її словами, брат був столяром та мав золоті руки і таку ж вдачу. Оксана та Ірина кажуть, їхній брат ніколи не скаржився ні на життя, ні на військову службу. Ірина за звичкою говорить про брата в теперішньому часі. Він такий, що не жаліється. Ніколи не жалівся. Якби важко не було, він ніколи не жалівся. Завжди підтримували один одного. Але, на жаль, так сталося, як сталося. Однокласник загиблого Віталій розповідає, у школі Володимир завжди гарно поводився і був позитивним. Ми з першого класу до 9-го навчалися разом у 26-й школі. Дуже спокійний, дуже тихий, дуже хороший, порядний хлопець. Дуже шкода, що така трагічна подія відбулася. Дуже, дуже шкода. Солдата десантно-штурмових військ Володимира Машталера поховали на Алеї Слави Хмельницького, як і ще одного солдата-штурмовика Олексія Діаконова-Гапіна, який загинув під час виконання військового обов'язку 8 серпня цього року, каже його однеселиця Руслана з села Заборознівці, де до одруження мешкав загиблий старшим братом та матір'ю. Його призвали і він пішов на фронт. І недовго, невдовго він прослужив і загинув. І сьогодні ми хочемо віддати шану йому. Він дуже гарна, світла був людина. Він залишив по собі гарного сина. Сусідка загиблого Антоніна розповідає, пам'ятає, як у Олексія народився син. Він так тішився, він так хвалився. Він не міг нарадуватися тої дитини. Ніколи не приїжджав, щоб комусь щось добре слово не сказати, комусь щось погане, щось добре не зробити, сумку піднесе. Я не можу сказати, це людина від Бога. Із її слів, Олексій змалку допомагав матері по господарству, їхній батько рано помер. Він знає хату перекрити, він знає городі допомогти, дрова заготовити. Дуже добре знала нашого воїна. Гинуть наші самі кращі хлопці, самі найдорожчі, самі людяні, самі совісні. Такий був і наша Льоша. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.